Ножа здоров'я. Як ви? Нормально. Щось така складна техніка. А це ми застосовуємо зараз сучасні такі, скажімо, методи лікування. Це лактерапія, де при обширних дефектах м'яких та нинчі якихось виражених таких. Я думаю, мене складна робота. Але я побачив, як працюють люди тут. Лікарі? Це складно. Це, звісно. Ви знаєте, Гончаренко, людина, яка спасла мене просто з того світу. У них дуже тяжка робота. І низький поклон. Так дякую. Точно, пане президент. Дякую вам. Да, ми вам дякуємо. Будь ласка, одужуйте. Бажаємо всього найкращого. Сорі. Бай, бай. Бай-бай. Ну, на самі прийшли. Молодець. Одужуйте всі. Всього найкращого. Дякую вам.